Тим часом в Ірані затримали чоловіка, який зняв відео, як в український Боїнг над Тегераном влучає ракета. Його звинувачують у заподіянні шкоди національній безпеці країни. Водночас журналіст Наріман Гаріб, який першим оприлюднив ці кадри, заявив, затриманий не має до відео жодного стосунку. Мовляв, людина, яка справді зафільмувала інцидент у безпеці, а це ще одна брехня іранської влади. Тим часом видання New York Times оприлюднило новий запис з камери відеоспостереження. На ньому видно, як по українському облавку випустили дві ракети. Жодна з них не збила лайнер одразу. Після поцілення другого снаряду літак тримався у повітрі ще близько хвилини. Потім спалахнув і почав падати.